У тернопільській школі номер 4 замінили старовинне вікно на пластикове. Такий вигляд воно має зараз. А таким було раніше. На заміну вікна тернополяни відреагували в соцмережах. Не розумію, як таке досі може відбуватися, якщо ми називаємо себе цивілізованою освіченою громадою, що прагне вписати свою культуру у світовий порядок. Коли якісь із таких деталей зникають, зникає і частина того вимріяного міста. Демонтовано вікно модерну у стилі віденської сецесії, автором та засновником якої був Отто Вагнер з Відня. Наразі замість об'єкту Аурнуво в Тернополі маємо крінжові квадрати, на жаль, не геніального Малевича. Який жах! Тернопіль, ну скільки можна? Відреагували на заміну вікна й у громадській організації «Брами Тернополя», яка займається збереженням культурно-історичної спадщини міста. Ми зараз на контакті з двома реставраційними бюро зі Львова, і також ми залучили ще вітражистку відому, яка займається власне профільно реставрацією старих вітражів, Марія Шумська-Барвінок, теж зі Львова. І вони всі зійшлись на тому, що вікно є старе. Про це говорять власне і тип металу, його кріплення, шкло і так далі. Тобто там є багато, в принципі, сигналів про те, що вікно належить до приблизно часу заснування власне цієї школи, десь там початок минулого століття. І всі вони говорять про те, що власне реставрація обійшлась би значно дешевше, ніж ось це нове кругле вікно. Точно визначити важко, хто саме є архітектором цього вікна. Наші уважні підписники вже зазначали, що сама конструкція даного вікна, вона відома як Кола Вагнера. Це є відомим європейським архітектором Отто Вагнер. І, власне, це відоме ознакування європейського віденського модерну. І нищення такого вікна, воно, власне, виключає нас з претендентів на фінансування з відновлення міста як європейської спадщини. Схоже вікно ми можемо зустріти у Львові. Старі будівлі, власне, які вже понад 120 років. Ймовірно, це був той же автор. Таке ж вікно ми можемо зустріти на фото старого тернопільського вокзалу. Заступниця директорки 4-ї школи Тернополя Оксана Кулянда показує старі фотографії приміщення школи. Каже, з 1911 року тут діяла польська гімназія. Під час Першої світової війни тут був військовий госпіталь, потім працював уряд ЗУНР. А під час Другої світової війни будівлю майже зруйнували. Ось такий вигляд вона мала тоді у 1908-11 роках. Тут зовсім жодного, ніякого вікна, абсолютно ні круглого, ні напівкруглого, ні квадратного. Його тут просто не було. Відбудова гімназії починається в 50-х роках 20-го століття. От в 56-му добудували оці колони, які зараз є. І десь от в тих 50-х, 60-х роках і з'явилося ото кругле вікно, бо там був просто проїзд, відкритий проїзд. Тоді з 50-х років тут починають працювати різноманітні радянські установи. Облвиконком, управління у справах релігії, палац піонерів. То скажіть, будь ласка, а що ж ми сьогодні маємо зберігати? Пам'ятник радянській добі, чи що ми на сьогодні мали зберігати, якщо це вікно уже було в такому аварійному стані, що ми просто боялися, що воно коли-небудь рано чи пізно воно випаде? Приміщення з круглим вікном не завжди належало 4-й школі Тернополя, розповідає Оксана Кулянда. Шановна громадська організація «Брами Тернополя», а чому вас жодного разу не хвилювало, а звідки під тим вікном з'явився отой щит, ото одоробло, яке там зараз стоїть, а воно вже з'явилося за незалежної України. Старий фасад, втрутилася одна із українських партій, тому що оце маленьке приміщення, воно до нашої школи повернулося вже порівняно не так давно. Бо чого там тільки не було ось під тим вікном? Там був проїзд, потім там був магазин, потім в нас його віджала офіс однієї із партій вже за незалежної України. І вже не десь, напевне, років 10 тому ми це приміщення зубами вигризали.
Директорка школи Наталія Левонець показує пластикове вікно, яке вставили нещодавно. На запитання, хто дав дозвіл на заміну, жінка відповідає так. Ми звернулися у 2008 році в управління архітектури. Воно був керівником Заліщук. І в мене всі є листи, де є дозволи на встановлення вікон, нових вікон, замість аварійних в нашому приміщенні. Ми користуємось по сьогоднішній день. Мене питають, 2008 рік, а сьогодні 24-й. А нам ніколи грошей не видавало. У нас 344 вікна. І нам ніхто грошей не видавав, тому що вони повинні бути такої конфігурації, які вони були до нас, і обов'язково того кольору, який є знадвору. Тому це вартує гроші, тому ми тільки завершили, от на тому тижні, 9 класних кімнат і плюс це вікно, 250 тисяч на 9 вікон разом з тим. А якби одне вікно, воно нам потягнуло б до півмільйона мінімум. Зараз раму та скло із демонтованого вікна зберігають у внутрішньому дворі школи. Воно все було заліплене скотчем. Воно все от було заліплено ось такою мастикою чи шпаклівкою, чи як воно називається. Тому що воно все так, пластиліном. Бачите, що чим могли, тим робили. Залишки тих шиб, які були в тому вікні. Подивіться, чи є тут хоч якийсь слід від якогось вітражу, який би не було. Подивіться, на чому воно трималося. На чому воно трималося, то вікно на скотчі. Як воно ж могло випасти в моменті. У внутрішньому дворі також зберіглося вікно, схоже до демонтованого. За формою цього вікна видно абсолютно, що воно є вбудованим, вмонтованим, а ніяк не є, воно не є автентичним, яке би було, скажімо, з 1908 року. А взагалі, це, якщо ми говоримо про збереження архітектурної спадщини, то скажіть, будь ласка, хіба історична будівля може бути в такому стані, в якому вона знаходиться зараз у нас? І чомусь до цього немає справи нікому. Архітекторка та співзасновниця громадської організації «Брама Тернополя» Віта Хмиц каже, демонтоване вікно не характерне для радянської доби. Там дуже очевидно, що це вікно, воно належить, власне, епосі модерну, також відомо як сецесії. І ну, тут ні про яку радянську архітектуру не може йтися. Бо, власне, тоді було більш притаманно, мабуть, користуватися якимось функціоналізмом. Тобто все мало виконувати функцію, тоді було не до краси, і відповідно такі вікна ще з такою ковкою, з таким типом шкла, ну це просто, це нонсенс. З думкою Віти Хмиз погоджується кандидатка архітектури зі Львова Тетяна Казанцева. Це так званий світлик, це є віконечко для додаткового освітлення, щоб не робити портал дверей дуже великим. Стилістично воно не виглядає в жодному випадку радянським. Це виглядає на початок 20-го століття, десь проміжкові 1900-го до 1914-го року. І воно якраз має такий характерний дуже взір, який відповідає сецесії європейській або віденській. Воно надзвичайно було стилістично приємне. Там було багато тих дрібних членувань, деталей. Ми потребуємо тої дрібної масштабності, щоб окові було за що зачепитися. Це так звана гуманізація архітектури. І нищачи такі речі, то ми робимо самі собі шкоду. Засновниця громадської організації «Брама Тернополя» Вікторія Найчук розповідає, звернулися до трьох архівів – двох польських і одного українського, аби зібрати більше інформації про приміщення школи та вікно. Ми розуміємо, що у школи бюджети, звісно, що обмежені і таке інше, але якщо б вони мали бажання, ми б могли їм допомогти і зі збором коштів, і з знаходженням потрібного майстра на відновлення цього вікна. Скільки вартуватиме реставрація, наразі не знають, каже Вікторія Найчук. Це би мало обійтися до 20 тисяч приблизно гривень. Якщо б його не знесли, то сама реставрація коштувала б дуже дешево. Тобто це, напевно, що було б від сили 6-7 тисяч гривень. Тернопільський архітектор Кирило Чуйко каже, оскільки приміщення 4-ї школи є пам'яткою архітектури місцевого значення, то перед заміною вікна мали б звернутися в установу, яка займається охороною пам'яток архітектури. Проводиться дослідження, піднімаються архіви, старі фотографії, якісь там історична довідка. І вже на основі цих даних приймається рішення
чи це було автентичне вікно, як його відреставрувати, що відновити, можливо, його потрібно реставрувати включно по технології, по якій воно виготовлялося. І це все робити під наглядом спеціалістів профільних, щоб отримати якісний результат, щоб не зіпсувати той фасад. За коментарем ми звернулися до обласного департаменту культури, в структурі якого є відділ охорони культурної спадщини. Там ситуацію наразі не коментують. Також ми надіслали інформаційний запит у Міністерство культури. Прокоментувала ситуацію речниця Тернопільської міської ради Мар'яна Зварич. У нас є повне взаєморозуміння щодо подальшої співпраці, щодо конкретного вікна, то були фахівці, вони оглянули дане вікно, визначили, що воно підлягає реставрації, далі будемо шукати алгоритми подальшої реставрації. Після завершення реставраційних робіт дане вікно може бути повернене на місце. Богдана Савицька, Андрій Прокопів, Оксана Галіяш. Суспільне новини, Тернопіль.